Київ, першу столицю України, Харків, 24 лютого почали бомбити вдосвіта. Обстріли, які не вщухали серед мирних кварталів, ще довго будуть у пам'яті тих, хто опинився у центрі цих важливих подій. Проснулися, це часов 5 утра, були взриви. От, недалеко від нас воєнна частина, льотне училище. От, було добре так слышно. Вот. Ну, в первую неделю-две, наверное, даже не осознавали как-то, что вообще происходит. Как-то все было довольно спонтанно, как-то непонятно. Вот. Где-то через месяц уже появилось понимание серьезности ситуации. А через полтора уже начались разрушения относительно недалеко от нас. Взяв сім'ю і переїхали сюди, перебрались. Та рятуватись Сергій вирішив обов'язково разом із чотирилапим улюбленцем, адже він теж є членом сім'ї. На пропозицію знайомих приїхати у Чернівці Сергій погодився майже відразу, адже перебувати у місці, де ведуться обстріли, та продовжувати знаходити тихе місце для родини ставало все важчим. До того ж, і годувати собаку, яка потребує теж особливого догляду, ставало майже неможливим. До слова, і зараз Сергій шукає житло на довготривалу оренду. Однак одразу ж попереджає, що в компанії з його родиною є і розумний пес Бер. У знакомых здесь было жилье, вот, которое готовы были сдать нам. Поэтому поехали сюда, потому что с собакой очень сложно найти квартиру, особенно с большой. Мы сейчас до сих пор ищем, потому что там такое полуподвальное помещение. Вот. Ну, пока всяко лучше, чем под бомбежками, скажем так. Здібності Бера змушують посміхатись навіть тих, хто і не відчуває особливої тяги до тварин. Адже інколи здається, що поруч із тобою мудра людина. Тож, не роздумуючи, Сергій шукав можливість рятувати стільки разом із улюбленцем. Собака звична к вистрілам, є базове навчання, тому вона взривом і вистрілам, наоборот, даже более положительно относится, тому що це у неї зв'язано з грою з якоюсь роботою. Мы заказали билеты, вот, выкупали купе, потому что большая собака, так просто в поезд нельзя было. Доехали до Киева, там сутки переночевали и дальше сюда, в Черновцы, приехали. Робота в IT-компанії дозволяла Сергію спілкуватись з улюбленцем сповна. Саме тому чоловік із радістю виховував Бера та займався його навчанням. Окрім цього, встиг розпочати і розведення бджіл. На самом деле, зараз він вже розслабився доволі сильно, тому що останні 3 роки ми в основному просто гуляємо, вот такое. То есть, ну, я більше розслабився. Вот. А перші 2 роки більш, так сказати, активно займався відбором поведінки, вот в такому ключі. Вот. Когда ему было 3,5 месяца, мы съездили под Киев, в Ирпень, там специальный лагерь, где обучают спортивных собак и людей. Ну, как читать собаку, как с ней жить, заниматься. Ну, через год приехали снова, но уже на защиту больше. То есть уже такие более специализированные были навыки требовались, потому что собаке нужно объяснить, как себя вести в той ситуации или в той ситуации, чтобы она не терялась. Саме такі навчання і дозволяють тепер чернівчанам кожного дня тішитись Бером на вулицях міста. Приїхавши до Чернівців, Сергій одразу ж вирішив стати волонтером разом зі своїм другом. Знак вдячності долі за змогу жити у місті, де нема обстрілів. Чоловік кожного дня приходить до волонтерського штабу та виконує усю потрібну роботу. Ми приїхали сюди, було все дуже складно і непонятно, і нам тут допомогли. Нам тут допомогли дуже, виручили там вещами, продуктами. Вот, медикаментами, ну, собственно говоря, решил, что дело нужное очень. Ну, и опять же, очень много людей, рук иногда не хватает. Вот, начал заниматься, то есть, ну, как бы в ущерб работе, ну, это как бы важнее. Наразі Сергій шукає роботу, адже збереження, на жаль, закінчується. А тим часом чотирилапий помічник-волонтер вивчає вулиці міста та невпинно допомагає команді волонтерів виконувати таку надважливу роботу сьогодні.
Ну, мне этот город очень нравится. Ну, вот здесь люди такие положительные, то есть и там помогают, то есть очень отзывчивые. Вот. То есть я уже даже не знаю, то есть с одной стороны скучаю за Харьковом, вот, ну, там то, сё, там друзья, там вот это вот. Вот. Но с другой стороны здесь как бы людям нужна помощь. І це як би поважніше, ніж скучання. Тим часом Берд дбає про те, аби у нашому місті залишалась чистота, і як свідомий громадянин намагається виконувати усі свої обов'язки. Та підтверджує, що готовий разом зі своїм господарем братись за будь-яку роботу, аби будувати своє майбутнє у Чернівцях.